П'ятниця, 5 лютого. Час новин на телеканалі «Рудана». В студії Яна Чеботаренко. Сьогодні починаємо з такого. Віза мобільна. Понимаете, вони входять в положення стариків. Кому адміністратори центру «Віза» надають послуги на дому? Зона без телефону. Саме на таких проєктах вони виростають активними криворіжцями. У 62-й школі реалізували проєкт громадського бюджету. Прихисток для бездомних. Довольна, що я попала в це заведення. Яку допомогу люди без визначеного місця мешкання отримають в будинку нічного перебування? Заява дистанційно, оформлення документів і кінцевий результат отримання адмінпослуги, не виходячи з дому. Центр «Віза» продовжує практику виїзної роботи за адресами замовників. Адміністратори відвідують городян разом зі спеціалістами міського департаменту соціальної політики. Тож криворіжці заразом можуть оформити ще й матеріальну допомогу. Олександр Карамушка детальніше про це. Рима Андріївна та Петро Вікторович мають дачу за дендропарком на військовому містечку. Та зважаючи на похилий вік, обходити господарство їм вже не по силах. Тож літнє подружжя зайнялося питанням приватизації ділянки, аби передати її своїм дітям. Для початку звернулися до «Візи». Ви замовляли у нас виїзне обслуговування. Да. Послуга ваша – видача рішення міської ради, да, на надання дозволу на виготовлення техдокументації землеустрою, правильно? Да, да, да. Міська влада дозвіл дала, тож у людей з'явилася можливість рухатися далі у цьому питанні. Тим більш ділиться Рима Андріївна, сама б вона через вік не дійшла б до центру, тож практика виїзних прийомів повністю себе виправдовує. Вони входять в положення стариків. Якщо я в молодості все швидко це реагувала, розуміла, то зараз вони вміють розказать, розживати, як положено. Виїзна послуга, а точніше кейс-адміністратор, є частиною так званої функції «Віза мобільна». Вона діє вже майже 4 роки. Та замовити її можуть лише певні категорії містян. Наприклад, учасники бойових дій, інваліди війни, діти-інваліди, пенсіонери з 75-річного віку, особи, які тимчасово втратили можливість пересуватися, також породіллі, або в лікарняному закладі, або вже вдома. Багатодітні сім'ї, матері яких мають почесне звання мати-героїня, і інваліди першої-другої групи. Звернутися можна телефоном на гарячу лінію, через веб-портал, електронну пошту та мобільний додаток. Заява наша обробляється з моменту подання заявником на протязі 3 робочих днів. І, до речі, подати цю заяву на виїзне обслуговування може не тільки особисто заявник, його родичі, друзі, сусіди. Плюс до цього з адміністраторами «Візи» на адресу виїжджають і спеціалісти міського департаменту соціальної політики. Ми можемо людині на дому надати допомогу в оформленні документів на матеріальну допомогу, на оформлення 1000 гривень на компенсаційні виплати. Також ми маємо можливість оформити картку криворіжця. Звісно, вся процедура проходить відповідно до карантинних правил. Маски, рукавички, навіть спеціальні щітки на обличчі. Усім необхідним адміністратори повністю забезпечені. Олександр Карамушка, Іван Баранов. Цей день. Сорок один новий випадок коронавірусу додався, 19 хворих одужали. Є летальний випадок. Померла жінка віком за 80 років. Перебіг хвороби ускладнили серцево-судинні та ендокринні патології. За даними міського оперативного штабу, загалом у Кривому Розі лікується 724 хворих на ковід, 44 з них у важкому стані. Завантаженість ліжок у міських медзакладах понад 27%. Зона без телефону. Таку символічну назву отримав куточок живого спілкування у 62-й школі, що у Покровському районі. Колектив навчального закладу завдяки перемозі у міському конкурсі «Громадський бюджет 2020» втілив у життя давню мрію. У школі створили розважальну пізнавальну локацію для відпочинку між заняттями. Сьогодні її презентували гостям.
Цьогоріч криворіжці реалізують понад 50 цікавих та креативних проєктів, що перемогли у конкурсі «Громадський бюджет». А переможці минулого року вже втілюють свої мрії в життя. Серед таких і 62-га школа Покровського району. У навчальному закладі від сьогодні офіційно відкрили інтерактивний простір «Фрітайм» для спілкування та емоційного розвантаження учнів. Ідея створити і реалізувати цей проєкт виникла тому, що наші діти сьогодні дуже завантажені. У них складна програма освітня, тому той час невеличкий, який вони мають на перерві, для того, щоб відпочити, вони мають використовувати наповну. А як ви знаєте, відпочивається добре в гарних умовах. Сьогодні на відкритті території активного відпочинку побував мер міста. Поспілкувався з учнями та педагогами. Каже, завжди підтримував і буде й надалі підтримувати конкурс «Громадський бюджет». Причина вагома. Конкурс – це реальний та ефективний спосіб спільної роботи з усіма активними і творчими криворіжцями. Завдяки спілкування з активними мешканцями Кривого Рогу ми маємо позитивну динаміку щодо розвитку нашого міста і в подальшому. І саме завдяки тому, що такі проекти реалізуються в тому числі і для маленьких мешканців, і для молодого покоління, які зараз більш дорослі, ми розуміємо те, що саме на таких проєктах вони виростають активними криворіжцями, активними українцями, які будуть створювати креативні ідеї і реалізовувати креативні проєкти. Наше місто буде перспективним, квітучим, комфортним і найкращим. Завдяки перемозі у конкурсі у цій школі з'явився підлітковий хаб для учнів різного віку. При підготовці проєкту тут виконали ремонт рекреаційної зони. Замінені вікна на металопластикові, оновлені стеля, стіни та підлога. Для зони відпочинку придбали чимало настільних ігор, крісла, груші, банери для фотозони, куркову та маркерну дошки, полички для буккросингу та мультимедійну систему. Локация хорошая. Мне нравится она тем, что здесь есть много пуфиков, на которых можно не как на деревянных лавочках, а просто увалиться, посидеть, почитать книжку. Я жду очень на уроке, когда наступит перемена, чтобы пойти и почитать книги, поразговаривать с друзьями и посидеть на пуфиках. Це вже друга перемога 62-ї школи у конкурсі «Громадський бюджет». Колектив закладу переконаний, що не остання. Загалом за період існування конкурсу в місті вже втілили у життя 2,5 сотні проєктів. Іван Проводов, Владислав Талалай. Цей день. Незабаром на українців може чекати альтернатива державному пенсійному забезпеченню. Замість звичної системи – приватні пенсійні фонди, замість гарантій – сподівання на краще. Утім, ні експерти, ні пересічні громадяни поки не готові віддавати свої гроші приватним фінансовим структурам. Актуальна нині солідарна система передбачає виплати пенсій з державного фонду. На думку урядовців, вона себе вже вичерпала. На зміну їй планується реалізувати накопичувальну, а за нею – систему добровільних внесків до недержавних пенсійних фондів. Процес переходу до накопичувальної системи зараз опрацьовується урядом. Даним законопроектом передбачено, що роботодавець сплачуватиме плюс 15% від заробітної плати працівника за першим списком до таких недержавних фондів пенсійних. За другий список це йде 7%. Додатково до того відсотку, який сплачується на даний момент. Крім додаткових відрахувань від роботодавця до приватних фондів, залишиться також і обов'язок сплачувати за працівника податок державі. Враховуючи економічну кризу, таким чином уряд намагатиметься урегулювати фінансову заборгованість перед державним пенсійним фондом і, крім того, має намір створити додатковий пенсійний резерв за рахунок приватних фондів. Уряд хоче передбачити, щоб даної заборгованості не було, шляхом того, що замість відшкодування за пільговиків цих коштів просто будуть йти відрахування до даних спеціальних фондів на особисті рахунки таких працівників і вже повністю вони будуть належати даним працівникам. Тобто вони не будуть спонсорувати пенсіонерів своїми коштами тих, які на даний час виходять на пенсію, та які отримують пенсійне забезпечення. Якщо реформування пенсійної системи матиме успіх, українці в обов'язковому порядку муситимуть обрати один із кількох десятків приватних фондів. Роль останніх – збільшувати депозит вкладника, тим самим забезпечувати йому гроші на старість. Та експерти вважають, що держава не в змозі гарантувати безпроблемний перехід від солідарної до накопичувальної системи. Створення тієї самої накопичувальної системи передбачає ефективну діяльність і всієї економіки, наявність пенсійних фондів, як державного характеру, так і передусім недержавного характеру.
А цим пенсійним фондам ці кошти пенсіонерів майбутніх потрібно кудись інвестовувати. На Заході вони інвестуються в акції, в облігації внутрішньої і зовнішньої позики, в інші цінні бумаги. В Україні цього ринку майже немає. Антон Глущенко, Олег Каплій. Цей день. Більше про недержавне пенсійне забезпечення розкажемо у програмі «Постфактум» цієї неділі о 20:30. Відсутність документів, даху над головою та засобів до існування – неабияке випробування для людини. Та більшість безхатченків, які потрапляють на вулицю не з власної волі, мають шанс на влаштування життя, кажуть у міському будинку нічного перебування. Тут надають прихисток, їжу та одяг принаймні на півроку. Вікторія Добровольська сьогодні поспілкувалась із тимчасовими мешканцями цього закладу. Від тюрми, від Суми не зарікайся. Волею долі відносно молодий Іларіон опинився на вулиці. А от Альбіна Петрівна лишилась без домівки на 8-му десятку. Втім, обоє не втратили ані надії, ані віри в людей. Полгода я скитався по вулиці, то там, то у друзів, то у товаришів. І мені підказали, как бы, що є таке місце, от, як дом нашого перебування. Коли я приїхав сюди, мене прийняли без строго. Перше, що оказали мені медицинську допомогу, тому що я на вулиці жив. Понимаете, рани були там, ну, рани, тобто небритий був в останнє час. Сильно забили. Здесь вже, ну, почти місяця 3-4. Плани у мене, ну, зараз знайти нормальну роботу. Я встановив документи здесь. Довольна, що я попала в це заведення. Здесь большая помощь, хорошо относятся к нам. Я сама с Запорожья, все есть, и пенсия, и документы. Кормят хорошо здесь, покупаются, белье меняют. Міський будинок нічного перебування існує з 1995 року. Це заклад для людей, які опинились в складних життєвих обставинах, зокрема безпритульних. На теперішній час перебуває 55 осіб у нас різного віку. З 10 жінок і 45 чоловіків. Спочатку січня 12 осіб на патрулюванні. Це взагалі в різних районах міста було виявлено. І 4 особи з цих 12 виявлених згодились, прийшли і мешкають у нас. Дуже багато серед бездомних осіб особи, які повернулись з місць позбавлення волі. На умови проживання підопічні не скаржаться. Кімнати розраховані на 3-4 особи, щоденно квартюють. Є душ та туалет, гаряче харчування. Установа закупає харчі і такий, як сухий пайок, скажімо, надає. Кожного дня видає соцпрацівник. Ввечері привозить релігійні організації. Ми приймаємо одяг від населення. Умови приймання мешканців під час карантину не змінились. На відміну від умов перебування, якщо раніше цілодобовим воно було тільки в осінньо-зимовий період, то з початку карантину – постійно. Співпрацюємо з департаментом соцполітики, з районними місцевими закладами соцзахисту, управлінням праці. Ми надаємо реєстрацію і, будь ласка, можна ставати на облік центр зайнятості, працевлаштовуватись. Дуже багато людей групи інвалідності оформлюють, пенсію. Звісно, до нормального життя повернуться далеко не всі тимчасові мешканці закладу. Однак будинок нічного перебування дає їм шанс вижити і спробувати піти іншим шляхом. Вікторія Добровольська, Микола Замковий. Цей день. Співробітники податкової поліції накрили підпільний цех з незаконного виробництва кальяного тютюну. Як стало відомо, група осіб виготовляла та реалізовувала тютюн без дозвільних документів. Підроблений продукт видавали за високоякісний і реалізували в інтернеті та у торговельних павільйонах Кривого Рогу. Під час обшуків фахівці фіскальної служби вилучили майже 40 тисяч пачок тютюнового самопалу, виробниче обладнання, ароматизатори та хімічні речовини. Зараз вся продукція проходить відповідні експертизи, результати яких необхідні для подальшого розслідування справи. Цей день триває. Далі дізнаєтесь про такі події. Божественний Малахов. Він грає роль возрастного Нурієва. Напередодні Дня балету Олена Малахова поділилась творчими досягненнями знаменитого сина. Весна в оранжереї. Людям радять розпочати з вирощування саме цієї культури. У ботанічному саду розцвіла королева квітів – азалія. Вихідні з морозом. Пусть ще буде сніг. За даними синоптиків, найближчими днями зима знову покаже характер.
7 лютого у світі відзначатимуть День балету. Цей вид мистецтва зародився у часи Ренесансу. В Італії та Франції має багато історію. Які асоціації викликає балет у зв'язці з нашим промисловим містом? Кривий Ріг є малою батьківщиною знаного у світі артиста балету, хореографа-постановника Володимира Малахова. Він працює і живе за кордоном, тож про останні творчі досягнення сина розповіла мати зірки світового балету Олена Малахова. Кар'єра Володимира Малахова розпочалася в московському класичному балеті. Потім професійну біографію доповнили Віденська опера, Національний балет Канади і Американський балетний театр. Та найтісніше життя і творчість артиста пов'язані з Берліном. Нині він служить на різних театральних майданчиках. Запрошень попрацювати вистачає. Єдине, що через коронавірусну пандемію хореографу доводиться частіше давати уроки онлайн, проводити майстер-класи, брати участь у фахових конкурсах. Графік поїздок постійно переглядається. У него должны были быть поездки в Китай, в Кошицу, в Загреб. Он должен был делать постановки. В Мексике должна была быть новая постановка «Баядерки» Минкуса. Но сейчас все в таком положении, в искусстве особенно. В Кошице он поставил за последнее время «Лебединое озеро», «Щелкунчик». В Китаї поставив «Лебединое озеро» своя постановка. Свого часу Володимиру Малахову випав шанс виконувати найскладніші партії у балетах «Спляча красуня» та «Лебедине озеро» в редакції Рудольфа Нурієва. Для нього це був незабутній досвід. Тепер він грає роль і самого Нурієва у новій виставі «Ундрія Шофта», прем'єру якої всі поціновувачі класичного танцю очікують у березні. Очень интересная постановка, такая гротесковая, значит, там очень много философских сцен. Он играет роль возрастного Нуриева. Спектакль очень длинный, до около 3,5 часов будет идти, но где-то 1,5 часа показали онлайн. Этот 22 января был спектакль, значит, на телевидении, первые шаги такие, которые можно было показать зрителям в связи с коронавирусом. Останні кілька років Володимир Малахов допомагає Київському хореографічному училищу. Приїздить провести репетиції, ставить спектаклі. У 2020 році в Україні артиста нагородили орденом за спеціальний внесок у розвиток мистецтва першого ступеня. Працелюбність, талант і педагог від Бога Петро Пестов – такими були перші складові успіху Володимира Малахова, розповідає його мама. Нині він і сам педагог-хореограф, який, без сумніву, запрограмує на успіх ще не одного початківця артиста балету. Тетяна Васильєва, Олег Ендриксон, Володимир Нестор. Цей день. Цьогоріч міські асоціації дитячих об'єднань виповнюється 15 років. До організації входять осередки шкільного учнівського самоврядування. Сьогодні в Центрі дитячо-юнацької творчості «Гармонія» зібрались лідери учнівських організацій Довгинцівського району, аби обговорити майбутні плани роботи. Діти щоріч ініціюють власний лідерський проєкт та реалізовують його як на рівні міста району, так і кожен у своєму закладі. Сьогодні діти діляться досвідом реалізації справ і заходів проєкту в своїх закладах та обговорюють перспективи в районі на майбутній місяць і поточні місяці до кінця навчального року. Я хотіла розповісти про майбутній захід, який у нас буде. Невдовзі у лютому ми будемо брати участь у районному конкурсі «Фітнес для мозку», у якому будуть брати участь лідери учні з усіх школ району. Ось це інтелектуальна гра, у якій лідери матимуть змогу відповідати на питання, всебічно розвинутися, і питання будуть абсолютно з усіх категорій. І я сподіваюся, нашим лідерам сподобається ця гра. Криворізькому ботанічному саду вже весна. Створює атмосферу тепла і позитивних емоцій снігова королева Азалія. Що приховує в собі екзотична красуня та якими властивостями наділена, розкаже Юлія Вітряк. Весна вже настала, принаймні у Криворізькому ботанічному саду. Тут почався сезон цвітіння азалій та камелій. Шматочок тепла серед зими. Так відгукуються про ці неймовірної краси квіти працівники саду. Серед усіх першою свою велич демонструє азалія індійська. Тут її ще знають як принцесу на горошині. Мовляв, навіть для квіткової королеви Південної Азії вона занадто вибаглива.
вона потребує ґрунтів кислих, які треба відповідно їй дати, і досить вибаглива до вологості повітря. Тому цей температурний режим, вона в певні періоди свого життя іноді вимагає більш високих температур, іноді більш низьких. І тому всі ці особливості треба знати, щоб її успішно вирощувати в себе вдома. Останній місяць зими – час, коли господині в очікуванні розквіту тендітної азалії у себе на підвіконнях. Адже крім краси, ця рослина приносить і неабияку користь. Вважається, що азалія обов'язково повинна бути у приміщенні творчих людей, бо вона допомагає людині зосередитися, і відповідно зосереджуючись, люди досягають бажаних результатів. Якщо людина хоче зайнятися якоюсь дуже важливою справою, але в неї не вистачає рішучості для цього, то людям радять розпочати з вирощування саме цієї культури. Бо вирощуючи азалію, людина настільки повинна бути зосереджена, тільки врахувати всі особливості в вирощуванні і догляді за цією рослиною, що вона набуває тих рис, які не вистачають відповідальність та впевненість в собі. А ті, хто ще не наважився поселити екзотичну красуню вдома, відкривають сезон селфі в оранжереї та ловлять моменти краси і ніжності на об'єктиви своїх камер. Відвідувачам ми завжди раді. Починаємо з цього тижня, от з цієї суботи вже працюємо без вихідних. Тобто ті люди, які не можуть в будні дні нас відвідати і помилуватися цією красунею, вони можуть відвідати нас і суботу, і неділю також. Юлія Вітряк, Валерія Косигіна. Цей день. Сьогодні у місті оголошено штормове попередження. Обласний гідрометцентр прогнозує пориви вітру до 20 метрів за секунду. У вихідні очікується мінусова температура, вночі мороз сягатиме 10-13 градусів. Погіршення погодних умов слід очікувати криворіжцям вже цими вихідними. Та й сьогодні холодний поривчастий вітер добряче попсував настрій багатьом городянам. Проте людей морози вже не лякають, бо за три тижні – перший весняний місяць. Вже надоел снег, мороз. Вже хочеться тепла. Тепла хотим, тепла. Як вийде з природою, так і будемо жити. Сніг треба, тому що в прошлом году була плоха історія з пшеницею зіміною. Пусть ще буде сніг. Весни вже хочеться, вже давно хочеться весни. Я хочу вічного мая. Та вічного травня ще доведеться почекати. Прогнозовані погодні умови у Кривому Розі синоптики оцінюють як небезпечні через пориви вітру. Температура повітря буде знижуватись, особливо вночі. Можливі пориви північно-західного вітру в день до 15-20 метрів за секунду, що є небезпечним явищем погоди, рівень небезпечності жовтий. 6 лютого хмарно з проясненнями, опади припиняються, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, вночі зниження температури від 5 до 10 морозу, в день від 0 до 5 градусів теж морозу. 7 лютого вночі невеликий сніг, північний вітер 7-12 метрів за секунду, і температура вночі до 13 градусів з позначкою мінус, день від 2 до 7 градусів теж морозу. І попередня концентрація наших дніпропетровських синоптиків на 8-9 лютого, часом сніг, навіть і мокрий сніг, якщо 8 лютого ще температура вночі 5-10 морозу, в день мінус 4 плюс 1, то вже 9 лютого вночі від 0 до 5 морозу, день від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла. Суттєве зниження температури та ймовірні опади можуть ускладнити пересування пішоходів та водіїв. Тож працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій нагадують криворіжцям про обережність та просять ретельно дотримуватись правил дорожнього руху. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день. Одягайтесь тепліше та бережіть себе. З вами була Яна Чеботаренко. На все добре.